Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин «Віловіва», який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную міський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки VNC. Модель називається «Expanse A3 27,5». 27,5 мається на увазі розмір колеса, тобто точно такий же велосипед в наявності є з розміром колеса 29 дюймів. Що треба знати? Це велосипед якісний, надійний, рама алюмінієва, кількість передач попереду 3, позаду 7. Заднє колесо має касету, тобто втулка, яка витримує дуже високу напругу до 120 кг, з урахуванням, що ви будете дуже швидко їхати. Тобто це мається на увазі. Людина з вагою там 90 кг, яка поклала на багажник якісь речі вагою там 20 кілограмів, і все це мандрує на довгий час, і все це буде у вас завжди надійно в руху. Тобто ваш велосипед вас ніколи не подведе. Що наступне треба відзначити у велосипеді. Велосипед має колесо, як ви бачите, з покришкою дуже такою шипованою. Але центральна частина має близько розташовані між собою шипи, які дозволяють тихесенько їхати містом по асфальту. Бокові шипи, вони такі міцні, широкі, надійно тримають велосипед, коли ви будете мандрувати лісом, по горам, по долам. Обод двійний, алюмінієвий, надійний, легкий. Шпиці із нержавіючої сталі. Переднє колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Гальмування здійснюється механічним гальмом, тросиком тормоза. Велосипедне колесо насправді 27,5 дюймів підходить як для міста, так і за містом. Дуже гарний накат, дуже надійна конструкція. Крила як передні, так і задні, пластикові, з резиновими такими бризговичками. Крило кріпиться на вілку в верхньої частини та має опори, які тримають надійно це крило, і коли ви рухаєтесь, воно не дребезжить. Кермо по центру таке широке, 31,8, краям трішечки звужується, це дає менш вагу, перевага в тому, що це надійно і легкий велосипед. Рульовий стакан має такі підшипники, які інтегровані в саму рульову чашку, тим самим надійність цього вузла дуже висока. Вілка у нас алюмінієва, легка. Легка алюмінієва вілка додає комфорту. Велосипед легше, велосипед надійніше. Це якість і надійність для велосипедиста. Ревошифти – це перемикачі передні та задні. Вони працюють отак, їх треба вращати, і ви завжди зможете тим самим переключати перемикачі. Гальмування здійснюється ручками, все це надійно. Що треба знати по характеристикам трансмісії? Велосипед має попереду 3 швидкості на шатунах, зірки 22, 32, 42 зуба, пластиковий щиток, багато це полюбляють. Педалі пластикові, надійні, все, що є, то і потрібно. Потім багажник з зашивною пружиною, як ви бачите, надійно тримає любі речі. Сідушка в 2022 році вже йде з градацією шкали, як високо підіймається підсидільна труба. Є інформація, вище ніяк не можна піднімати, вище отмітки, які не треба підіймати цей підсидільну трубу, бо ця часть повинна триматися в рамі, ось так. Не більше. А все інше, тут є інформація в міліметрах і дюймах. Дуже зручно, коли ви виставляєте висоту самого сідла. Тобто позаду у нас стоїть касета
Сіміскоросна. Що це означає? Касета – це високий надійний елемент у велосипеда. Багато поважають цей елемент, коли касета стоїть, а не трещотка. Заднє колесо також кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. Зняти можна без додаткових ключів. Гальмування здійснюється тормозом, тросиком, це дисковий тормоз, механічний. Ну і підніжка. Підніжка – це те, що потрібно для того, щоб залишити велосипед в спокої, і він ніколи, щоб він ніколи не впадав у вас, коли ви зупинились. Що треба знати ще про велосипед Expansiv A3 27,5 дюймів колеса? Вага! Вага велосипеда 14900. Мається на увазі велосипед комплектний з розміром колеса 27,5 дюймів, крила, багажник з пружиною, підніжка, і все це за вагою, як кажуть, не такою ж високою. Сподобався велосипед VNC Expanse A3 27,5 дюймів, ви можете замовити в нашому київському магазині Віла-Віва на Харківському шосе. Якщо брати до уваги мій зріст 1,78 м, він мені дуже пасуватиме за розміром. Сподобався велосипед, приходьте, купуйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!